Зайшов в магазин і зламав продавчині пальці. У львівській крамниці, що на проспекті Червоної Калини, вчора ввечері невідомий клієнт напав на жінку. Її з травмою пальців руки госпіталізувала швидка. На місце власниця магазину одразу викликала патрульних. Ті переглянули відео з камер спостереження і передали опис злочинця та фотографію всім екіпажам поліції. Чоловіка упіймали та доставили до Сихівського райвідділу. Наразі причини конфлікту та всі обставини справи з'ясовують слідчі.